У Києві з нагоди професійного свята відзначили підприємців, які активно підтримують українську армію. Нагороди від Кабінету міністрів України отримали двоє житомирян – засновник компанії «Фаворит» Борислав Розенблат і голова правління житомирського комбінату силікатних виробів Валерій Онопрієнко. Нагороджується Розенблат Борислав Соломонович, директор ПАТ «Фаворит». Нагороджується Солодкий Роман Володимирович, президент громадської організації «Громадянський корпус». Якщо ми хочемо перемогти у цій війні, ніхто не має лишатися осторонь, переконаний Борислав Розенблат. На його думку, агресора можна здолати, лише об'єднавши зусилля. Якщо ви сьогодні не будете кормити свою армію, будете кормити іншу. Сьогодні на Донбасі вже кормлять іншу армію, російську. Це наш обов'язок. Це не просто наше там покликання чи якась добра дія. Це сьогодні обов'язок любого підприємства, любого людини, яка заробляє гроші, зробити все можливе для того, щоб наша країна могла мати боєздатну армію. Не вважаю, що це щось надзвичайне, тому що в ці часи, коли агресор топче нашу землю, коли гинуть наші хлопці, до речі, гинуть найкращі сини України. І сьогодні кожен підприємець, кожен свідомий громадянин України має допомогти армії. Житомирські підприємці збираються і надалі посильно допомагати українській армії і закликають своїх колег активніше долучатися до цього процесу.